Зараз питання стоїть, дах зробити, тому що, бачите, назовні пішло. Тому що треба ці откоси на даху теж зробити, відновлювати, тому що вони всі вибуховою хвилею пішли. Треба знімати гіпсокартон і дивитися, що там під гіпсокартоном. Ну, звісно, всі вікна треба... Сергій – власник квартири, яка була пошкоджена 22 вересня. Внаслідок російської атаки на Хмельницький, говорить, цю ніч довелося провести в готелі. Ну, а далі будемо дивитися, там є пропозиції знайомих. Ну, будемо поки так, а вирішувати по квартирі. Я думаю, що міська влада там вирішить, акт складе, тому що вчора вони були, подивилися, все переписали. Додає, подаватиме заявку на єВідновлення. Жителька сусідньої квартири Альона каже, ніч після російської атаки провели вдома. Квартири в мене теж пошкоджений, балкон, вікна в кімнатах повигинало. Позатуляли трішки вікна, стіклять потихеньку. У вас пластикові чи скляні? Пластик, балкон стікляний. Другий день біля триповерхового будинку, в двір якого впав шахед, працюють комунальники. Прибирають наслідки руйнувань, розповідає директорка управляючої муніципальної компанії «Озерна» Валентина Тимошенко. Забираємо рештки цегли, які були скинуті з даху, розлетілися, так скажемо, і проводимо на сьогоднішній день відновлювальні роботи. Це склемо вікна. Тим людям, які звернулися до нас, кого дерев'яні були рами, ми засклемо повністю, засклили зараз електрощитову. На черзі, каже Валентина Тимошенко, відновлення зруйнованого даху. Буде експерт, який оцінить саму роботу, скаже, що потрібно робити, потім буде підрядна організація, яка буде виконувати ці роботи. Загалом, внаслідок російської атаки 22 вересня на обласний центр пошкоджені 25 квартир, 20 із яких вже обстежила комісія міськради, розповідає заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська. На міського голову вони мають написати звернення щодо проведення відшкодування після того, як отримують на руки акт, який фіксує пошкодження. Буде проведено в середу, в четвер засідання комісії, і відповідно люди отримують ці акти і зможуть з фотофіксацією, своїми документами подати на міського голову заяву про проведення відшкодування. За її словами, мешканці квартир можуть обрати для себе – подавати заяву на відшкодування на єВідновлення або ж до міської ради. Якщо у мешканців лишень пошкоджені пластикові вікна, які не підлягають відновленню, ми можемо запропонувати їм варіант самостійно відновити вікна, і міська влада відшкодує їм вартість встановлення цих вікон. Нагадаю, в ніч на 22 вересня сили протиповітряної оборони збили над Хмельниччиною 8 ворожих шахедів. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.